Доброго вечора всім, хто разом із нами на Суспільному мовнику «Поділля Центр» підбиватиме інформаційний підсумок середи 22 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Голову Полонської райдержадміністрації підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. 34 правоохоронців, загиблих за роки незалежності України під час виконання службових обов'язків, сьогодні згадували на Хмельниччині. Нова українська школа з 1 вересня розпочнеться для 14 298 першокласників області. Голову Полонської райдержадміністрації затримали на отриманні неправомірної вигоди. За версією досудового розслідування, посадовець вимагав від представника одного з фермерських господарств 32 тисячі 900 доларів за затвердження технічної документації на земельні ділянки для ведення сільського господарства. Про це йдеться на офіційному сайті Генпрокуратури України. За інформацією, яку нам підтвердили телефоном у відділі зв'язків із громадськістю та ЗМІ відомства, голову Полонської райдержадміністрації затримали вчора під час отримання чергової частини хабара – 15 тисяч 700 доларів. Наразі проводяться слідчі дії. За їх результатами чиновнику буде повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Готується клопотання до суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Губернатор Хмельниччини Вадим Лозовий сьогодні прокоментував затримання голови Полонської райдержадміністрації. В Полонському районі найбільше там сьогодні проблем, як з очисними спорудами, да, з інфраструктурою. Там багато проблем. І використовувати сьогодні свою посаду для того, щоб отримувати хабарі за якісь 97 гектарів землі, при тому таку суму, знаєте, це в крайній мірі не по-людськи. 34 правоохоронці Хмельниччини загинули за роки незалежності України під час виконання службових обов'язків, у тому числі на сході України в період АТО, говорить начальник Головного управління Національної поліції Хмельницької області Василь Віконський. Сьогодні біля пам'ятного знаку на території Хмельницького обласного управління Нацполіції на вулиці Зарічанській в обласному центрі відбувся мітинг реквієм та панахида за загиблими правоохоронцями. За роки незалежності України 34 правоохоронці Хмельниччини загинули під час виконання службового обов'язку. Сьогодні ми їх згадуємо. Яницький Валентин, Дрозд Володимир, Войцехівський Михайло, Кучарчук Олександр, Білянський Віталій, Мельник Володимир, Фошин Микола. Їхнім батькам велика вдячність за те, що вони виховали таких синів. І так само ми виховуємо своїх працівників поліції, щоб вони, не вагаючись, захищали громадян. Тетяна Чижик втратила чоловіка 5 років тому. Її менший син свого батька, капітана міліції, не пам'ятає. 31 рік був моєму чоловікові, Чижику Олегу Анатолійовичу. Він працював в Білогірському райвідділі, начальником карного розшуку, капітаном міліції. Діткам моїм виповнилося 11 місяців меншому, а старшому тільки 7 рочків. Старший лейтенант патрульної поліції Альона Стрижак служила в Дніпровському відділі, коли втратила своїх співробітників. Двох з них я знала особисто. При виконанні службових обов'язків і всі загинули від куль. Служу українському народові. Сьогодні 52 новобранці Національної поліції в області після закінчення вишів отримали свою першу вогнепальну табельну зброю – пістолети Макарова. Я готовий покласти своє життя за нашу Україну, за її мешканців. Я свідомо вибрав цей крок і готовий до цього йти. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». 14 298 першокласників вчитимуться за освітньою програмою «Нова українська школа» на Хмельниччині. З держбюджету на реформу освіти Хмельниччина отримала майже 53 мільйони гривень.
37 з яких використали для створення матеріально-технічної бази. Це нові парти, меблі, дидактичні матеріали. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Дупляк. Моя колега Дарина Денисенко побувала в Ярмолинецькому районі. Там вона відвідала два навчальні заклади. Чи готові там до роботи за освітньою програмою «Нова українська школа»? Дивіться далі в її сюжеті. 10.30 – селище міського типу Ярмолинці. У тутешньому навчально-виховному комплексі триває підготовка до нового навчального року. Раїса Мартиненко цього року навчатиме 28 першокласників за програмою «Нова українська школа». Каже, відповідно до нових освітніх стандартів пройшла навчання та підготувала клас. Тепер власноруч його оздоблює. Зараз ми знаходимося у стадії підготовки класів до навчального процесу. Готуємо різні куточки, стенди, оформлюємо зони. У першому ВАІ також навчатиметься 28 першокласників. Його вчителька Світлана Стрілець каже, продовжує готувати клас до нового навчального року, який у першому А тут підготували необхідні зони для дітей. Тепер Світлана Стрілець чекає на підручники та оргтехніку. Обіцяють нам принтери, сканери, ноутбук і так ніби кажуть, що буде інтерактивна дошка, ми надіємося на це. Ось. Ну і чекаємо підручників. На необхідне приладдя тут очікують ще в одному першому класі. Заступник директора з початкової освіти навчального закладу Цезарія Крулик каже, цього року до них на навчання прийшло 84 першокласники. Коли для них прийде необхідне приладдя, у школі не знають. Звичайно, ми чекаємо нового методичного забезпечення, ми його ще не отримали. От, надіємося, що вчителі той матеріал, який вони замовляли, вони його отримають. Бо він дуже корисний буде і важливий саме для того, щоб здійснити навчальний процес. За 15 кілометрів від Ярмолинець знаходиться Солобковецька загальноосвітня школа 1-3 ступенів. Цього року за програмою «Нова українська школа» тут навчатиметься 16 першокласників. Серед них Ілля Баран. Його мама Ірина каже, разом з іншими батьками вирішили зробити у класі ремонт. Усім іншим майбутні першокласники забезпечені. Мені подобається, як вони будуть вчитися, що їм дали. Держава їм дала, і так само держава, і ОТГ забезпечили їм тим матеріалом, якими будуть навчатися. Ми з батьками вирішили зробити тут, можна сказати, косметичний ремонт, щоб клас виглядав гарно, цікаво і підходив для дітей, щоб дітям було завжди зручно. Нові одномісні парти, дошка, меблі, оргтехніка та приладдя для навчання. У Солобковецькій школі першокласники забезпечені усім необхідним відповідно до програми «Нова українська школа». Якщо у Ярмолинцях тільки очікують на одномісні парти та оргтехніку, тут у Солобківцях все почало надходити до школи з червня місяця. Було надано меблі, було надано дидактичні матеріали, все, що відповідно потрібно, дошки, і три дошки, і коркова дошка, і мольберт, і дошка нова, магнітна дошка, і проектор, і принтер, і ламінатор, відповідно все, що потрібно до програми. Вдалося це зробити завдяки бюджетним коштам Солобковецької об'єднаної тергромади. Відтак не довелось очікувати на державну субвенцію. Ці меблі були розраховані на ті кошти, які мала дати держава. Але меблі прийшли то раніше, коштів у нас ще цих не було. І ми тоді з власні кошти оплатили і замовили далі комплектування. Ми замовили парти на всі. Це я не кажу, що тільки в Солобковецьку школу пішло, це пішло на всі перші класи. Це і Глушковецька, і Стріховецька. Загалом до Ярмолинецького району у цьому році надійшло понад 873 тисячі гривень з державного бюджету на розвиток та реформування освіти. 10%, а це майже 91 тисяча гривень, надали органи місцевого самоврядування. На Хмельниччину ж припало майже 53 мільйони гривень державної субвенції на розвиток освіти. Ці кошти передбачалися, розподілялися таким чином, що вони передбачали особливості місцевості, врахування потужностей фінансових ресурсів на місцях. І тому, наприклад, на міста, а кошти всі мають зреалізуватися у співфінансуванні з місцевими коштами. Чому не усі школи Хмельниччини отримали необхідне обладнання, Тетяна Дупляк пояснює так. Не всі підприємства готові вчасно поставити парти до кожного навчального закладу, і ми бачимо, що окремі навчальні заклади отримують обладнання і отримують меблі лише вже на початок навчального року. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Які ще події відбулися сьогодні на Хмельниччині? Дивимося далі.
Безкоштовно відвідати екскурсію залами Хмельницького обласного художнього музею можна буде 23 і 24 серпня з нагоди Дня державного прапора і Дня незалежності України. У 12-ту експедицію Дністром на Ялі вирушають хмельницькі мандрівники. На День незалежності одягнені у вишиванки пасажири безкоштовно їздитимуть у тролейбусах Хмельницького. Сьогодні відкрилася виставка архівних документів «Українська державність. Відродження 100 років» у Державному архіві Хмельницької області. Хмельницький став першим містом, де була представлена ця експозиція з нагоди 27-ї річниці незалежності та 100-річчя відродження української державності. На презентованих банерах розміщені копії архівних документів. Вони були створені упродовж 100-річчя, починаючи з 1917 року. Тему продовжує Ірина Хижа. У Державному архіві Хмельницької області відбувається презентація виставки архівних документів «Українська державність. Відродження 100 років». Приурочена вона 27-й річниці незалежності України та 100-річчю відродження української державності. Виставка приурочена найціннішому і найважливішому, що має український народ. Як на початку 20-го століття була перша спроба встановлення української державності на Україні, в тому числі на події. На Поділлі. Як ми ставали на ноги, хто ми були, і що приймалися і правильні документи, і 100 років назад, на превеликий жаль, політична ситуація так склалася, що Україна за третім разом попала під прес російських братів, і ми з 1991 року вже стали на ноги і, проголосивши українську незалежність, захищаємо її. Зараз і на сході України всі ці речі відображені виставки. На виставці «Українська державність. Відродження 100 років» презентовано 13 банерів. На них представлені копії документів, що відображають сторічну історію становлення української держави. Розповідають історію сторічної давнини, як українці 17-21 років відновлювали, виборювали державність у ті складні часи, де Росія, відповідно, російська держава, на рахунок також зазіхали на Україну і намагалися її перетворити в свою колонію. І, відповідно, є ще 8 банерів, які розказують і доводять нам, що в 80-х, 90-х роках Україна була не знищена, що ті всі погляди, ідеї, які були в 17-му році, стали підґрунтям для відновлення української державності вже в 90-х роках. Хмельничанин Віталій Могила каже, що напередодні Дня незалежності України така виставка доречна. В преддвір'ї 27-ї річниці незалежності України це є дійсно значуща подія, яка дійсно відкриває ті сторінки історії нашої незалежності, нашої держави, створення нашої держави, той вклад наших людей, які вони дали для створення цієї держави. Коли ти взнаєш ті історичні факти, які від тебе колись десь щось приховувалося, то ти починаєш розуміти, що ти є українець, тоді твоя свідома принципова позиція змінюється. Ознайомитися з виставкою «Українська державність. Відродження 100 років», що експонується у Державному архіві Хмельницької області, можна упродовж 2 тижнів. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Безкоштовно відвідати екскурсію залами Хмельницького обласного художнього музею можна буде 23 та 24 серпня з нагоди Дня державного прапора і Дня незалежності України. Про це повідомила директорка музею Ольга Долінська. За її словами, святкова музейна гостина триватиме упродовж 2 днів – з 10 до 19 години. Ми запрошуємо усіх подолян та гостей нашого краю долучитися до акції, яка буде включати у себе безкоштовні екскурсії залами музею. Це як наші, де демонструється, експонується постійна наша експозиція, а також зали, у яких є тимчасові виставки. Наразі це виставка творів народної художниці України Марії Примаченко, вона і приурочена до цих свят, а також Сергій Параджанов «Імпресія дотику». За словами Ольги Долінської, окрім безкоштовної екскурсії залами музею, працюватиме художня майстерня. Також для відвідувачів буде організований показ мультфільмів.
Ми запропонуємо долучитися до мистецьких практик, власне, долучитися до розмальовок, такі розмальовки за творами Марії Примаченко. Дітки дуже люблять розмальовувати гіпсові фігурки, ми вже практикуємо такі мистецькі практики вже давно і переконалися, що вони мають успіх. І також запропонуємо діткам переглянути мультфільми, які створені на основі творів мистецтва. Зокрема, це буде мультфільм «Свято», який створений за мотивами творів Марії Примаченко. В експедицію Дністром сьогодні вирушили 7 хмельницьких мандрівників. Подорож приурочили Дню державного прапора і річниці Незалежності України, розповів керівник експедиції Олександр Босенко. Для його команди це буде 12-й сплав українськими річками. Більше розповість Ярослава Антошевська. Мандрівники разом із рятувальниками завантажують 650-кілограмову шлюпку «Ял». На ньому вони подолають 20 кілометрів Дністром, розповів керівник експедиції Олександр Босенко. Цей «Ял» живе четверте життя. Він з 84-го року, через 10 років «Ял» положено списувати. Ми його ремонтуємо капітально. З 2003-го він, оце вже буде йому 12-та експедиція. Подорож хмельницьких мандрівників, розповів їх капітан Олександр Босенко, триватиме 3 дні. Стартуємо з Бакоти, потім йдемо по цьому заливу, там кілометрів 4-5. Завтра на день прапора, до речі, на наших вітрилах прапори України з двох сторін, йдемо до Старої Ушиці. Це дуже, ну ви знаєте, затопили і Бакоту, і Стару Ушицю. І там теж ночуємо. І вже 24-го на День Незалежності ми прибуваємо у Хмельницьке. За словами Олександра Босенка, це буде 12-й сплав його команди річками України. Жодної з подорожей, розповів, не пропустив телеоператор Володимир Саприкін. Люблю туризм, а водний тут, якщо коли запропонував мені Олександр, я без вагань погодився і не прогадав, звісно, бо я там отримав те, що хотів, велику кількість кадрів чудових таких, що Дністер не буває однаково. Він, як в тій пісні, в одну річку два рази не війдеш, так само Дністра це стосується, як не найбільше. Привезти багато фото з цієї подорожі хоче і Олег Босенко. Себе він називає фотографом-аматором. Подорожувати річками, розповів, любить з дитинства. Це, каже, йому дісталося в спадок від батька Олександра Босенка. Це не передати, якщо людина не романтик. От. Ну, в кожного різні відчуття від цього всього. Це і природа, це і якісь археологічні розкопини. Я люблю воду. Є люди, які люблять вогонь, є люди, які люблять дивитися на зорі. От. Я люблю дивитися на воду. Ще один постійний учасник експедиції Михайло Цимбалюк у команді виконуватиме функцію лікаря. Каже, в попередні роки серйозних травм у мандрівників не було. Сподівається, так буде і цього разу. Це опіки на сонці, це харчові отруєння, були такі випадки, і подряпини дрібні, переломів, вивихів, викрутів не було ніяких. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. На День Незалежності України, повідомляє директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук, для пасажирів у вишиванках проїзд у тролейбусах безкоштовний. За словами Віктора Паламарчука, акція «Одягни вишиванку» вже традиційна. Директор «Електротрансу» каже, кондуктори про акцію попереджені і з хмельничан у народному одязі грошей не братимуть. На цьому наш випуск завершено. До побачення.